Скажіть, будь ласка, які ваші враження від першої сесії семінару? Добрий день. Мені сподобалась перша сесія. Вона розкриває, не розкриває, а тебе змушує задуматись, що є такі проблеми, що вони можуть бути. І ти обмірковуєш там своє підприємство, як у тебе все складається, як у тебе там в статуті вказано, і розумієш, що деякі питання треба вирішити зараз, бо зараз все добре, але може так скластися, що можливо ці питання тебе будуть чекати в майбутньому. Тому така перша водна сесія була дуже цікава в цьому плані, тому є там інші розповідають про свої кейси, і ти там накладеш це на своє підприємство і думаєш, що тобі треба з цього там позитивно винести чи ні. Дякую.